Допомога з ароматом кави. У Марганці відкрили кімнату психологічної підтримки підлітків. Щоб зустрічі хлопців та дівчат з фахівцем проходили у комфортній атмосфері, їх зустрічатимуть з горнятком чаю чи кави та смаколиками. А ще в кімнаті гратимуть в ігри, допомагатимуть відшукати особливі таланти та просто розмовлятимуть. На філіжанку кави з психологом завітала і наша Ніколь Савченко. Привіт, мене звати Олеся, я психолог, ми будемо разом працювати. Смакуйте каву і діліться своїми проблемами, переживаннями. Я вам буду допомагати. Щойно кімната відкрилася, як вже приймає своїх перших гостей. 11-річна Ганна прийшла зі звичайними розмовами. Через постійне життя в онлайні дівчині не вистачає зустрічей з однолітками. Психолог – це як найкращий друг. Йому можна розказати щось, він це збереже як тайну і допоможе з чимось. А ось для Валерії кімната підтримки – це острівець тиші та спокою серед шумного Марганцю. Тут спокійно, можна сидіти з психологом наодинці, ніхто не ходить туди-сюди. Я інколи б приходила сюди, щоб відпочити, поговорити, висказатися. Вже внесла до свого розкладу зустрічі на каву з психологом і сестра дівчат Вікторія. Ось я прийшла сюди, мене зустріли зі смаколиками, з кавою. Хотіла поговорити з психологом, щоб вона мені допомогла прибрати мої комплекси, наприклад. Хотіла би хоча б раз на місяць. Дівчата виховуються в прийомній сім'ї. Першочергово кімнату створювали для допомоги дітям з таких родин. Та у психологічній кав'ярні раді вітати кожного, хто потребує допомоги, запевняють соціальні працівники. На мою думку, всі люблять випити кави зі смаколиками, це якось розслабляє, знімає напругу. Ось і саме в цьому форматі ми і вирішили проводити наші зустрічі. Легко, невимушено. На території міста функціонуючих сімей прийомних та будинків, дитячих будинків сімейного типу 21, в них виховуються діти. І ми створили цей проєкт для того, для підлітків 13-18 років. Крім звичних занять з психологом, тут з підлітками гратимуть настільні ігри, робитимуть вправи та руханки задля зняття стресу, дивитимуться фільми. Ну і, звісно, будуть зігріватися горнятком кави. Тут у нас є прекрасна кавомашина, де ми готуємо смачну каву для наших гостей. Ось такі у нас зручні пуфи є, які дуже подобаються нашим підліткам. Так, і в нас є телевізор для презентацій, слугує нам допомогою в нашій психологічній роботі. Відкрили особливу кав'ярню за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа» та благодійного фонду «Глоба-22». Не кожен, хто потребує психологічної допомоги, готовий для себе прийняти і визнати, що йому вона потрібна. Коли побачили, що ідея дійсно кльова і вона потребує підтримки, то ми їм допомогли ще трошки його оформити правильно і після того профінансувати і допомогти на кожному кроці для того, щоб цей проект був реалізований. І дуже класно, що в Марганці зараз, поки йде війна, такі класні, відважні люди створюють такі проекти. Знаходиться психологічна кав'ярня у центрі надання соціальних послуг Марганецької міськради. Працює по буднях з 8 ранку до 5 вечора, за попереднім записом. Відвідувачі готові приймати як у самій кав'ярні, так і поза нею, в онлайні. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».